Груповий раунд Ліги Європи могла потрапити і Олександрія. Могла, проте не потрапила. Хоча здавалося, що ті хлопці з Олександрії, які з усіх сил бігли на стадіоні Ніка, неймовірно цього заслуговували. Але футбол – така гра, якщо помиляєшся, тобі забувають. Роман Копловацький наш працював на цьому поєдинку, він проаналізував цю гру і він бачив емоції. Емоції різні. Фейерверку очікували в Олександрії. Піротехнічна радість фанів Бате дуже жорстко контрастувала із емоціями наших футболістів. Не хочеться ні сміятися, ні плакати, просто пусто. Істощений, тобто я далі сили і все, нічого не хочеться, нічого, просто пусто так. Для нашого городка це супер, ну не супер, але досягнення дуже серйозне, як би. Мы в прошлом году только первый раз вышли в Лигу Европы, в этом году уже на втором раунде были, поэтому была возможность попасть в групповой этап. Все сидели, голову опустили, расстроены все. Напругу з обличчя не приховати, коли мова йде про груповий турнір Єврокубка. Дійти так далеко було би величезним успіхом для Олександрії. Але Бате зіграв у Єврокубках у десятки разів більше матчів. Вони знають, якими злими треба бути у вирішальний момент. Білоруси іноді плутали футбол із тайським боксом. І скроня Калинчука дивом уціліла. Ліктем дісталося старенькому. А після такого напівшпагату міг розпрощатися із потилицею Гітченко. Пощастило. Кров капітана Олександрії все ж пролилася. Пізніше. А починалося усе з казкової атмосфери на стадіоні Ніка. Перший момент виник у Цурікова. Після боротьби у штрафному м'яч відскочив до півзахисника Олександрії, проте Щербицький впорався з сильним ударом Андрія з лету. Другий шанс і гол. Сітало витримав паузу і розумно підставився під необачного драгуна. Пенальті реалізував Грицук і вивів Олександрію уперед. Це була 34-та хвилина. Гол Грицука з лавки бачив травмований Андрій Запорожан. У попередньому раунді гол з пенальті Запорожана приніс перемогу над румунською Астрою. Проти Бате без його енергії у центрі поля було значно важче. А ще без традиційно агресивних центральних оборонців Басова і Шендрика. А ось так Олександрія втратила ще одного центрального захисника. Жахливий стик Гітченка і Калинчука, які у боротьбі за м'яч бачили тільки м'яч. Калинчуку допоміг лід, а кровотечу Гітченка не зупинили навіть бинти. Капітанська пов'язка зобов'язує. Гітченко і словами, і поглядом говорив «Я готовий». Весь технічний персонал клубу і лава запасних кружляли над Гітченком, сварилися з арбітрами, щоб пустили на поле, але ті були невблаганні. Заміна. Момент із закривавленою головою Гітченка нагадав класичний епізод з 80-х. Ця фотографія захисника збірної Англії Батчера відома на увесь світ. 30 років тому арбітри дозволяли продовжити гру, навіть коли у крові було усе тіло. До травми Гітченка ми не те, що поступались, ми в деяких компонентах, не в деяких компонентах, а в боротьбі, в бажанні переважали суперника, грали, може, трішки гостріше, хоча не створювали багато моментів взагалі, і біля наших воріт не було моментів. Але ця травма зіграла свою роль в цьому поєдинку. З травмою Гітченка у складі Олександрії залишився єдиний номінальний центрбек – Бондаренко. Довелося робити неприємні перестановки під час гри. Грицук опустився в опорну зону, а Банаду перевели у центр захисту. Тяжело, ну, це не моя позиція, на самом деле, тяжело грати. Я не грав там ніколи. З центральними защитниками взагалі якийсь злий рок. Зараз Гітченка теж там брови розтекли, не дуже приємно. Басов з ногою, Шендрик теж з ногою, не знаю, що. Треба в церкву ходити, може, не знаю. І тут Бате скористався проблемами господарів. Провал у центральній зоні. Пономар не встиг за Іваничем. Бондаренко кинувся виправляти ситуацію, але було пізно. Чорногорець з близької відстані пробив поміж ніг Паньківу 1-1. Другий гол також прийшов із центральної зони і також став наслідком невдалої позиційної гри господарів. Бацула не витримав лінію і залишив простір для Іванича. Футболіст Бате головою пробив ліворуч, чим впіймав на протиході Паньківа, який ще до удару зробив рух корпусом у протилежному напрямку. 1-2. Після цього олександрійцям треба було забивати двічі, але сил уже не було. Ми грали краще у другому таймі і так вийшло, що швидко забили два голи і успокоїли гру. Хочу сказати спасибо болельщикам Олександрії, нашим болельщикам. Просто сьогодні було так красиво на трибуні і на полі. Пропустили два таких необов'язкові м'ячі, але клас команди Бате сказався сьогодні. Тому що майстерність і майстерність. Я маю на увазі виконання флангових передач, роботи з м'ячем. Ну і в завершаючій стадії самі бачили. Іванича момент він забиває.
Тому за нього і Батеві дало 1 мільйон. Євро. Нехай Олександрія і не змогла кваліфікуватися у груповий раунд, але заради такої подяки вболівальників точно слід боротися до кінця. Спасибо! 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 Мені було безмежно шкода Олександрія. Але я десь, знаєте, от зараз розумію, що от слова Володимира Богдановича Шарана про те, що, ну, справді, ну, вона класніша, ця команда Бате, і вона десь це використала, правда ж? Зараз ми будемо розбирати моменти цього матчу, ми зараз можемо довго говорити, хто там добіг, хто не добіг. От ми тут сперечалися, Гіченко, Буби Гіченко зловили би, не зловили би, дочекалися би, не дочекалися. Ну, суть в тому, що Олександрія грала, знаєте, якби, ну, от, як могла, правда ж? Ні, я погоджуюсь, що... Это как могла, что-то я не понял. Я маю на увазі, що вона грала, знаєте, ну якби на жилах. От команда грала, от віддавала все, ні? Олександрія добилась приємного результату на виїзді і дома 1-0 команда веде. Нічого не предвещает беды. І почему-то вдруг произошел провал. Ну от чого він пройшов? А? От чого, от поясніть. От Олег Миколаївич, чого він пройшов? Чого він прийшов і чому цей провал давайте стався? Давайте спочатку моменти, а потім... Ні, давайте... От, ну... от це пенальті, яке було 100% пенальті, ну і добре Грицук реалізував. Моментів не було практично, ні у першому таймі. Ось один такий був полумомент в першому таймі у них, коли там бив, ну це такий момент не голевой. Это вот мы видим 38-я минута, ничего вообще не было. И вот начало второго тайма пошло. Момент. Потихонечку тут вот пошло, поехало. Гіченко і Каленчук. Пішли на м'яч самовіддано. Пошли, но самое что плохо, вдвоем разбились. И так, что один не смог продолжить игру. Но мы видим, там сейчас продавил футболист Бате, положил руку на плечо правому защитнику. Банків врятував, Гіченка треба міняти. Я бачу, що Шаран почав хвилюватися. Як білка в колесі, він крутився до от цих злощасних. Я просто розумію, чому не дозволили вийти на поле. Чому не дозволили? Не потому... знаю, це треба важко, ну просто цей момент. А от зараз, от це подивіться, вже ми видим, трошки да? Момент назад. Тут Пономар просто він неуважно зіграв. Да, ну і Бацу кожен був. Я вам скажу, тут дивіться, так, по-перше, було, коли кидали аут, Пономар стояв коло цього 10-го номера. Ну просто він як нападаючий дивився на м'яч. Навіть це, ну, потрібно бігти. Чому? Тому що в Лізі Європи, повірте, ми знаємо, якщо ти десь не допрацьовуєш, суперник завжди тебе накажуть. Три ошибки було. Бацула не сузився, Пономар не добіжав і далі зробити нацелений пас з центральної зони. Нельзя в цих зонах давати йти. Вот, вторая передача з цієї же зони. Ніхто не дає, там повинні йти подкати, не дати нацелено. Дуже нишку сіли вже. Вот, він направляє. І Бацула, який, в моєму розумінні, це не защитник, це... атакующий футболист. Все делают вне игры, Банада делает и Бондаренко, он остается. Навыка нет. Если в чемпионате Украины это проходит, то тут не было этой синхронности. На таком уровне мелочей нет. Вот эта игра вот мне наглядно показала, что в современном футболе мелочей нет. Да, мы отдаем должное футболистам Александрии, мы их хвалим, герои, молодцы. Но мы должны профессионально смотреть на вещи и найти те моменты, что не позволило команде, имея преимущество, игра давалась пройти дальше. Чего я говорю, что в современном футболе мелочей нет? Насколько я знаю, химический состав крови, да, но она не останавливается от того, что ее поливать просто холодной водой. Я думаю, что я в Европе не видел ситуации, когда после таких столкновений, ну, 90% возвращает на поле. Это уже высший пилотаж возвратить. Мы видели, что и вроде бы он мог выйти, но не вышел. Казалось бы, мелочь, а нет. Это мелочь, которая повлияла на итоговый результат. Ну и само построение игры. Мы сейчас говорим, пропустили, нелепо. Мы голы разобрали, да? Почему команда прижалась? Почему Бате просто смяло во втором тайме? Нашлись у них аргументы. В Александрии не нашлось. И последнее. По Запорожану. В моем понимании, если человек находится в резерве, у него была предыгровая тренировка, у него было полтора тайма для того, чтобы сказать тренеру, коуч, я готов или нет? И мы видели, был диалог между Шараном и Запорожаном. Колебался. Не выпустил. Я не могу понять, почему. Если бы его выпустили, а не Пономаря, я думаю, там бы он сцементировал. Не, ну, но сегодня знаете, он вышел на замену. Може, ми колись дізнаємося, що там було, що насправді, а зараз ми вже просто судимо про те, вот, що... вот этот комплекс, который, я думаю, что в моем понимании, вот это поражение, в большей степени, это тренерское поражение. Я скажу те, що дійсно в другому таймі Олександрія не було контр-гри.
Розумієте, вони дуже притиснулись до своїх воріт, і ми бачимо, там, що перший м'ячик забивався, а другий, ну це, знаєте, дійсно, вони вже були в своєму карному майданчику, футболіст без спокійно передає пас. Сергій, допомню, і не факт, що якщо б був Гіченко, ошибки совершались совсем другими футболістами. Річ в тому, що не було, знаєте, контргри, що не могли, для паузи для захисту не було. Щоб не провели, знаєте, одну таку вдалу контратаку, другу вдалу контратаку провели Олександрія, їм було б і захисту було б легше. Якась була пауза для них і вже Бате. Але вони дали, Олександрія дали відчути Бате те, що ніякої контргри немає, і вони просто дуже дійсно... шкода. Насправді дуже шкода. Насправді дуже шкода, тому що Олександрія мала б блискучий шанс для того, щоб переписати історію свого клубу, війти в груповий раунд Ліги Європи. Команда цього не зробила, але знаєте, от якби в мене відчуття такого, що ця команда ще цього не зробить і не повторить. За одного битого, двох небитих дають. Я впевнений, що наступного року буде зовсім по-іншому. Пам'ятаєте, минулого року вилітала від Хайдука відразу. Тут пройшли Астру, ледь не прийшли Бате. Так само і Зоря свого часу колись проходила ці всі етапи. Тому ми бажаємо Олександрії далі йти, рухатися в цьому напрямку.